Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Дуже такий напружений видався тиждень, тому багато дуже до вас запитань. Давайте почнемо з подій на півночі Харківщини. Цього тижня навіть президент Зеленський скасував усі свої поїздки саме через ось широкомасштабний наступ Росії на Харківщині. Про це, зокрема, писав Блумберг. Але, наскільки мені відомо, останній час Інститут війни повідомляє, що, на щастя, там ворог трохи змінив темпи наступу, ну, тобто вони трохи знизилися. Що скажете ви, яка там зараз ситуація? Ну, я би не поспішав, що який був тиждень, тому що тиждень ще не закінчився. А у нас обстановка змінюється щодня, а іноді навіть щогодини. Так, що на Харкові? На Харківському напрямку фактично ворог знинацька застосував свої війська, тому що ми очікували трошки пізніше, як казав пан Скібіцький в своєму інтерв'ю, що вони будуть намагатися наростити угруповані військ до 50-70 тисяч, але вони пішли тим, що було, 30-тисячним угрупованням. І на сьогоднішній день низка факторів спричинила те, що їм вдалося захопити майже 100 квадратних кілометрів території, але оперативність наших військ дала можливість різко знизити темп наступу. А на сьогоднішній день там, ну, скажімо так, от вчорашній вже день був набагато тихіший, ніж попередній. Справа в тому, що резервів немає. Дуже мале угруповання для того, щоб виконувати такі глобальні завдання, які вони поставили. А поставили вони, скоріш за все, на Липці напрямок, там підійти, ну, хоча б на 20 кілометрів до Харкова. Чому? Тому щоб почала доставати до міста ствольна артилерія. Як це було перед звільненням цих територій, коли Харків страждав не тільки від ударів з авіації, ракетних ударів, ну і артилерійські обстріли точилися щодобово і цілодобово. Там таке завдання стосовно захоплення чи оточення Харкова, на мій погляд, не могло бути, тому що ну, кількість військ просто мізерна для виконання такого завдання. А от Вовчанськ, там ситуація набагато серйозніша. І, скоріш за все, Вовчанськ був напрямком головного удару. Тому що, якщо ми подивимось на карту, то Шебекіна, Вовчанськ, Куп'янськ, Сватова, вони знаходяться на одній лінії. І оце намагання розтягнути наші резерви, щоб змусити, а найближчий напрямок Куп'янський, вони ж бачите, як вони пішли вздовж річки Сіверський Донець і намагалися знищувати мостові переходи, дамби і мостові переходи, щоб відрізати логістику з боку Харкова і змусити нас знімати війська з Східного фронту. Ну, скажу так, що ну, трошки підвидихлись російські війська на даний час, тому подивимось, що вони застосують. Зараз, коли ми їх зупинили, вже час грає на нашому боці, тому що ми постійно наносимо вогневе ураження. А особливо зараз, коли ну дуже несподівано для мене була ну суцільна несподіванка, коли Блінкен в Києві заявив, що Україна на власний розсуд може застосовувати зброю, яка була виготовлена в Сполучених Штатах і передана Україні. А це говорить Яку про те, саме що ми зброю він можемо. має на увазі? Оці атакам Ну, сіси до він нас вони сказав прийшли? за он він сказав, зброя виготовлена в США, а це включає в себе і ракети Атакмс, в тому числі, і ракети Харм, в тому числі. Напередодні, ну, Великобританія от не здивувала, у них зовсім інший підхід. І коли Кемерон сказав, що та нехай летять туди, куди рахує за доцільним Україна, і ракети, і все інше. Тут не було несподіванки. А от з боку Блінкена була. Дай Боже, щоб це було не просто політична заява. Знаєте, і коли політик каже да, то це означає ні. От, щоб отак не було. Ну, тим не менше, ми можемо почати вогневе ураження резервів, тих невеличких резервів, які є російських військ на Харківському напрямку. І не буде необхідності додаткового перекидання військ.
Олеже, я хочу трохи уточнити. Ну, по-перше, ви прогнозуєте, що подальшого, ну, скажімо, оточення Харкова не буде. Росіяни не мають намір захопити, скажімо так, Харків. Розумієте, не ті сили і засоби для того, щоб говорити об оточенні. Ну, по-перше, вони навіть російські аналітики кажуть, що повтор Маріуполя дуже бояться. Так, побої Вони вони були урок саме. Маріуполя, да. Ну, це ж пропаганда каже, що там все було на ура. А ми ж то знаємо, які втрати понесли російські війська в ході штурму Маріуполя. Так тут місто вдвічі, навіть в 4 рази більше, 2-мільйонне місто Харків, то яка повинна бути угруповання, і які втрати, якщо йти в лоб на штурм, на вуличні бої, це перш. І або якщо тільки оточити, там більше 100 кілометрів кільцева дорога. Так скільки треба війська, щоб взяти в осаду це місце і ще утримувати. Ми ж будемо намагатися прорвати цю осаду і ще утримувати, вести бій на дві сторони чи на два фронти. Ну, це просто нереально. І тому я думаю, що Харків – це суто вогневий вплив от в плані геноцида, в плані примушення нас до капітуляції. А от Вовчанськ – там, так, намагання сховати резерви. І, до речі, треба визнати, що частково вони виконали завдання. Ми змушені резерви перекидати на Вовчанськ, на цей напрямок, і вести там оборонні бої. До речі, про оборону. Багато розмов цього тижня точилося навколо саме лінії оборони. Готова вона, не готова, були різні фотофакти. Як ви вважаєте, наскільки вона міцна, скажімо так, на цьому напрямку і допомагає ЗСУ стримувати ворога? Ну, полоса забезпечення не допомогла взагалі. Як її там не обороняли, і точніше, як її там не будували. Ну, бачите, ворог зайшов на глиб до там від 2 до 5 кілометрів, і в принципі, вже на першій лінії оборони наші регулярні частини намагалися зустріти ворога. І то не завжди, ну от Вовчанськ, лінія оборони, навколо нього суцільної лінії оборони не було. Були окремі обладнані позиції. А от тепер треба, щоб президент спитав у тих у Кабміна і у тих компаній, які отримували підряд там і прочее на будівництво цих ліній. Чому ці зуби дракона валяється де попало. І, до речі, там, судячи з фотографій, дуже поганий бетон, тому що за чуть більше року і все посипалося з цих зубів дракона. От чому, де поділися мінні поля, чому не були перериті дороги і чому не були споруджені протитанкові рви на танкоопасних напрямках. От. Тим більше там намагаються виправдати, щоб під обстріли були. Так є досвід, будь ласка, є світовий досвід, обладнуйте, ставте реп на прикриття цієї техніки, обладнуйте техніку металевими захисними щитами, ну, приймайте міри, але це не відговорка, що ворог може вдарити дроном, тому ми не копаємо там інженерні споруди. На жаль, я сподіваюся, от зараз вже пішли там Липці, от там вже інспекція пішли військові заздалегідь перевіряти, і там така ж сама картина виявилася. Недобудова дуже величезна. Я думаю, що тут вже треба чітко, як казав колись Лаврентій Берія, у кожної проблеми є прізвище, ім'я, прізвище, ім'я і по батьку. Так що тут це все чітко можна розібратися і покарати винних, і змусити ці компанії або повернути кошти, або терміново добудувати ці споруди. Ну, знаєте, мені це здається, проблема що не тільки, це проблема не тільки харківського напрямку. Згадайте, так, що було після Авдіївки. Ми ж теж чекали, де ж ці споруди там за Авдіївкою. А і хлопцям доводилося брати лопати і копати самостійно, копати свої собі позиції.
Що про зброю, яку вже отримала Україна в рамках оцього пакету допомоги, який нам виділили, там 60 з гаком мільйонів, мільярдів, пардон. Так ось на цьому тижні ракети Атакамс, ну як заявляла ворожа пропаганда, неодноразово вони долітали до Криму. Горить, палає аеропорт Більбеку. В четвер з'явилася інформація про те, що знищили два літака «Міг» і ЗРК С-400 «Тріумф» саме в Криму. Ось про що це говорить, чого чекати надалі, якою зброєю ми зараз оперуємо? Ну, на жаль, офіційно повідомлень немає від нашого генштабу, Атакмс літає чи не Атакмс. Ну, вчора, допустимо, російська пропаганда бігала там з фотографії касетної частини ракети Атакмс в Білгород. Ну, що начебто там ми застосували. На жаль, підтвердження цьому немає, спростування цьому теж немає. Але треба відмітити, що трошки притихли біля Білгорода після позавчорашнього удару, трошки притихли російські війська. Те ж саме в Криму. Ну, скажу вам так, справа у тому, що щоб не рапортувало Міністерство оборони Російської Федерації, але не проти оперативно-тактичних ракетних комплексів майже немає засобів боротьби. А тим більше в Російській Федерації. Так, да, це проблема. З цією проблемою Сполучені Штати зіштовхнулися в Перській затоці в 91-му році, коли Саддам Хусейн старими радянськими ракетними комплексами «Скат» обстрілював Тель-Авів. І от тоді вони навіть «Петріот» хотіли зняти з озброєння, тоді була версія ПАК-2 протиповітряна. А потім вони оговталися, зробили комплекс «Шат», зробили ПАК-3 версію для Петріота. І сьогодні вони можуть, у нас є засоби для протистояння балістичним ракетам. А в Російській Федерації ні. Комплекс С-400 «Тріумф» вагітність 30-35%, три ракети одна ціль. І то час реакції на коротких дистанціях не дозволяє. Ракета «Атакам» 160 кілометрів в касетному варіанті і до 300 кілометрів фугасному. От. Так що не дарма, треба подякувати, мабуть, місцевим. В Криму вони чітко знімають все роботу ППО, роботу безпілотників, і ми фактично в онлайн-режимі маємо результат. Так от, місцеві жителі на авіабазі Бельбек нарахували 20 вибухів, потужних вибухів. А це говорить, що щось там прилетіло, там не дрони прилетіли. Дрони могли відволікати, і я погоджуюсь з тим, що дрони могли частково позбивати над акваторією моря, вони там писали, ще там десь в якихось районах. Но ракети, ще Storm Shadow можна поставити під сумнів, тому що вона крилата ракета, вона дозвукова, і вона летить як літак. Протиракета «Атакмс» немає засобів. Ну, тільки якщо Нетаньяху подарував Путіну залізний купол, там десь по-тихому, то тоді, да, цей комплекс або «Праща Давіда», от цей комплекс, да, вони з балістикою дуже добре борються. А решта ні. Але знаєте, коли я спілкувалася з військовими експертами, саме ізраїльськими, вони ще на початку війни поясняли, що залізний купол це не може вкривати велику територію. Це взагалі ось для маленького Ізраїлю він підходить для так. Він так ти да. Якщо до Криму, то можливо. Ну але вони ж більш наш все-таки партнери, ніж Росії. Ну вони так. От до речі, там у них трошки дисонанс, в тому що вони наші партнери, і ми поважаємо теж. Їм співчуваємо, але Нетаньяху один з перших поздоровав Путіна з інаугурацією і вступом. Ну, вони друзі, вони особисті друзі, в них там стосунки, неодноразово вони це афішували. Я маю на увазі, що залізний купол – це ж тактична ланка багатоешелонованої системи протиракетної оборони самого Ізраїлю. Да, в нього 70 кілометрів по дальності і 4 кілометри в висоту, но він здатний збивати надзвукові цілі навіть на такої відстані.
Леже, хочу вас запитати трохи про інше. Ми згадали вже і Нетаньяху, і говоримо про міжнародних партнерів. Так ось, Нью-Йорк Таймс цього тижня заявив, що в Україні все вирішиться найближчими місяцями. Одночасно ми розуміємо, що в світі готуються до саміту миру в Швейцарії, а цього тижня Путін поїхав з візитом до Китаю. Одночасно китайський представник був в країнах ЄС, зокрема в Словаччині, де цього тижня був скоєний напад на прем'єра Роберта Фіцо. Ось всі ці події, вони, зрозуміло, пов'язані між собою, але давайте спробуємо все ж таки зрозуміти, чого чекати, можливо, на міжнародній арені Україні, і що може трапитись ось саме найближчий місяць, травень, можливо, до початку червня, до саміту міру, чого чекати від усіх цих подій. Бо, знаєте, мені здається, що ось цей замах на Фіцо трохи нагадує постріл в Сараєво, наприклад, передодні Першої світової, чи все ж таки не все так погано? Ну, я думаю, що не все так погано. Справа в тому, от в Фіцо там, до речі, саме такі, ну, більше всього многокутник такий, навіть не темний многокутник. Чому? Тому що, дивіться, з одного боку, Фіцо так, політичні заяви і політичний курс у нього проросійський. Вони з Орбаном вже склали такий тандем і палки в колеса вставляють нам постійно. Вже він відмітився і блокуванням там голосуванням за виділення коштів оцього створення 50 мільярдів і фонду створення на 5 мільярдів. І, до речі, навіть він встиг буквально напередодні от цього замаху, він встиг разом з Орбаном заблокувати резолюцію парламентської асамблеї стосовно засудження прийняття закону парламентом Грузії про іноагентів. Він і Орбан заблокували цей закон. З іншого боку, незважаючи на всі політичні заяви, Фіцо, коли опанував цю посаду, він сказав, що він жодного контракта, тобто в комерцію він втручатися не буде, жодного контракта він не заблокує, не припинить. І тому військово-промисловий комплекс в повному обсязі вільно співпрацює з Україною. Ми і у нас є сумісні проєкти в озброєнні, і ми закуповуємо у Словаччини, закуповуємо озброєння. Так що він сказав, що він тут не полізе нікуди, і ці контракти будуть працювати, вони дійсно працюють. Ну і ще одна, тобто така неоднозначна позиція його як політика. От. І ще одна така вилізла новина. Справа в тому, що в 2018 році Фіцо пішов у відставку зі своєї посади, яку на той час обіймав, а вона була не остання в країні, за те, що його звинуватили у зв'язками з наркомафією. Так що там, бачите, там спектр такий. І тому я би сьогодні просто трошки почекав. А тим більше, що людиною, яка стріляла, виявився найвідоміший в Словаччині письменник. Йому 71 рік. Да, і він, ну да, він член ліберальної демократичної партії Словакії. Ну, мотивація. Я би почекав перших висновків слідства, тому що, бачите, спектр абсолютно різноплановий і різновекторний в плані того, що хто би мог бажати. Хоча я не виключаю, що Росія могла помститися саме за те, що він міг не втрутитися і не накласти вето. Він же прем'єр-міністр, це ж Кабмін. Вони могли просто заборонити всі будь-які договори з Україною і будь-яке постачання озброєння. От як Венгрія, Угорщина, точніше. Орбан сказав, що жодного патрона, там жодної зброї від Угорщини Україна не отримає. І що він так послідовно робить. Тому тут світло дуже, дуже складно поки що. Так, а чого чекати від візиту в Китай? Бо тут, знаєте, тут такий момент. Останній час Росія дуже багато застосовує балістики, ну, принаймні, так, на мій погляд, бо обстріли кожного дня, такого рік тому не було.
Тобто в них запас ракет якийсь зростає кожного дня. Чи через те, що російська економіка перейшла на військові рельси, чи це поставки, можливо, від партнерів КНДР? Це Ким там? поставки від партнерів. Смотрите, дивіться, ну, з одного боку, ви абсолютно праві. І, до речі, от призначення Білоусова міністром оборони, це він на засіданні Ради Федерації Росії, коли його там його затверджували, він наголосив, що логістика для нього, забезпечення армії буде пріоритетною завданням. А Шойгу за місяць до зняття останню колегію, коли проводив в Москві воєнно розширену, то він сказав, що головна проблема армії – це нестача озброєння, техніки і озброєння. От. Так що тут, да, вони перевели економіку на воєнні рельси, але комплектуючі йдуть за рахунок партнерів Російської Федерації. На жаль, я би так суттєвих змін від візиту в Китай не очікував, тому що візит Сі Цзіпіня в Європу чітко дав зрозуміти, що він Путіна не здасть. Він буде тягнути його далі. Йому вигідно тримати Росію при собі, вигідно залежність Росії від Китаю. От, і в усіх питаннях, і в питаннях домовленості зі Сполученими Штатами, і в питаннях домовленості з Європейським Союзом. Ну, і Китай, бачите, і з'ясувалося, до речі, накануні от візиту, навіть, чи під час візиту Сі Цзіпіня, з'ясувалося, що Північна Корея могла поставити Росії не один, а 3 мільйони боєприпасів. Це шалена цифра. А ми ж розуміємо, що такого виробництва в Північній Кореї немає. Це, скоріш за все, китайські боєприпаси, або Китай поповнює склади і чи оновлює склади Північної Кореї, а Північна Корея викладає свої боєприпаси. Плюс електроніка. Це було головне питання в перемовинах в Європі з Сі Цзіпінем. Тому що комплектуючі йдуть, ракети отримують комплектуючі в вигляді електронної частини. Ну, є ще низка держав, наприклад, Вірменія, незважаючи там на політичні перипетії, Вірменія там різко на 500% зростила закупівлю мікрочіпів. І куди вони їх дівають? Солять? У катках. Те ж саме Турція теж є допоміжником в сервісі. Таджикистан. Казахстан, вони всі, от за рахунок цього Росія може виробляти, так, там кількість невелика, як каже наша розвідка, до 100 ракет в місяць, але, а якщо врахувати, що, допустимо, вони іскандери там застосовують дуже мало, а виробляють там десь 30-40 ракет на місяць, то в них десь то вже пару сотень ракет повинно бути. І сьогодні ми там бачимо нарощування кількості пускових установок вздовж нашого кордону, там на 4 установки вони наростили з лютого місяця. Так що, на жаль, Росія її тримають на плаву. І Китаю це дуже вигідно в плані геополітичного розкладу. Олеже, я хочу, щоб ми тут трохи зупинилися і повернутися до подій в Україні. Наступного тижня, 18 травня, в Україні починається зовсім нове життя, бо вступає в силу закон про посилення мобілізації. Як ви прогнозуєте, які події, як ці події вплинуть на процеси на фронті? Вже сьогодні ТЦК Києва рапортують, що вони поставили вдвічі більше ухилянців на фронт. Але ми розуміємо, як це відбувається. Тобто, ну, частина людей все ж таки примушена йти, скажімо так. Ось що зміниться після 18 травня? Ну, після 18 травня що повинно змінитися? Ми нарешті, за 30 років, ми нарешті повинні скласти електронний реєстр наших військовозобов'язаних. Ми до 18 липня в країні повинна з'ясуватися кількість військовозобов'язаних, які є на сьогоднішній день. І той обсяг резерву, моб резерву, яким може апелювати країна. Далі все буде залежати від завдань, які будуть ставитися на фронті. Ну так, да, Блінкен сказав, нагадав, що треба відмобілізовувати людей,
Чому? Тому що вони дають два вже величезних пакети допомоги, вже три. Дивіться, це на мільярд йде зараз допомога, я його називаю стабілізаційний пакет, це такий аварійний, терміновий, який почався одразу після підписання закону о виділенні коштів. Потім був оголошений пакет на 6 мільярдів. Там от цей пакет буде величезний. От під цей пакет треба, скоріш за все, він передбачає формування низки бригад на повністю оснащених західним озброєнням. Потім був пакет, звичайний малий пакет, я його називаю, там боєприпаси на 400 мільйонів. І зараз Блінкен оголошує додатковий пакет допомоги на 2 мільярди доларів. Тобто, я так розумію, що вони дійсно вирішили потік озброєння і техніки, просто от іде як річка наповнюється змістом, наповнюється озброєнням. Під це треба особовий склад і формувати, ну я так розумію, нову гвардію наступу. До речі, Блінкен в своїх тезах він згадував і про реформи. На жаль, у нас чомусь це не популяризується. Всі говорять про там військову допомогу і підтримку України. Це зрозуміло. І до речі, фрази про підтримку України і про дозвіл на використання озброєння на власний розсуд американського. Я думаю, що це більше було навіть спрямовано на американську аудиторію. Не стільки на нашому, ми це все розуміємо. І не врешті-решт в ході бойових дій все одно рішення про застосування по російській території, я думаю, воно би було. Може бути не сьогодні, але воно би було. Вони сказали сьогодні. Но їм потрібно показати, що як Сполучені Штати, як велика держава, витягує Україну з такої величезної халепи. От, так що тут більше було направлено, але він згадав і про реформи, які необхідно проводити, і про боротьбу з корупцією. От, черговий прояв якої ми з вами спостерігаємо на тих же самих фортифікаційних спорудах. От, так що... До речі, знаєте, хочу запитати ваше ставлення до нового законопроекту, який нещодавно був на цьому тижні був зареєстрований в Верховній Раді про оприлюднення фактичного перебування військовозобов'язаних родичів міністрів та топ-чиновників. Три депутати Верховної Ради зареєстрували законопроект. Ну, скажімо так, я не знаю, як на нього відреагують в Верховній Раді. Але от як ви ставитесь до цієї новації? Тобто це ну, запит на справедливість. В принципі позитивно. Знаєте чому? Я поясню. В принципі позитивно, то чому? Тому що людина, яка йде у владу, вона стає публічною. І якщо ти хочеш бути владою, ти повинен бути готовий, що ти будеш прозорий як скло. В тебе буде декларація відкрита. Причому там, я не знаю, зараз норма діє чи ні, там вже до третього коліна родичів повинна бути відкрита декларація. І твоє перебування, твоє життя, да, в тебе буде особистий простір, там в дім до тебе ніхто не полізе, але дійсно, де твої родичі, де вони вчаться, де вони знаходяться, я думаю, що це позитивний момент, тому що як знов таки повернусь до прикладу Ізраїля, там всі діти міністрів всі на фронті. Міністри засідають, приймають там рішення, працюють, а їх діти всі на фронті. І не навіть за кордоном, деякі з а них повернулися, гинуть на фронті. Залишили роботу, залишили навчання, повернулися, всі пішли в армію оборони Ізраїля. І сьогодні там всі воюють. Так що це дуже, дуже позитивне. Риба гниє з голови, тому голову треба лікувати в першу чергу. Ну, це таке, знаєте, слоган, який можна було б вибити на стінах не тільки наших державних установ, а взагалі багатьох. Олеже, я дуже дякую за те, що знайшли час і за таку цікаву розмову. І до нових зустрічей. Будемо сподіватися, що все в нас буде добре.